Ще трохи літа залишається попереду, і у багатьох людей, які зібралися тільки у відпустку, постає питання, де відпочити, куди поїхати на море та що побачити. Варіантів є безліч, проте потрібно вміти правильно зорієнтуватися. Туреччина – це країна номер один для відпочинку з дітками, дорослими чи великими, для молоді. Ну і загалом по ціна-якість – це перша країна Туреччина. Користується попитом ще такі напрямки, як Греція, Хорватія, Болгарія. Все залежить, в принципі, від бюджету туриста. У туристичному агентстві кажуть, підібрати тур можна не обов'язково дорого. Існують і бюджетні поїздки. Формування ціни залежить від декількох факторів. З якого міста ви, чи це Львів, чи Київ, скільки ночей, де знаходиться готель. Тому важко вам сказати, але в середньому, щоб добре відпочити з дитиною, ну, напевно, в районі тисячі треба собі розраховувати, тисячі доларів, якщо це стосується країни з перельотом. Це мінімум, скажімо так. Але все-таки це не означає, що ми не можемо знайти дешевшу пропозицію. Проте тим, хто все ж таки відпустки влітку не має, засмучуватися не варто. Існує так званий оксамитовий сезон восени. Це найкомфортніші місяці для відпочинку в таких країнах, та сама Туреччина, тому що велика жара спала і, ну, в обід можна виходити гуляти під відкритим сонцем. Так само Єгипет, найкомфортніший місяць для відпочинку, рахуємо жовтень. Далі на Кіпрі ще тепло, турецько-грецький острів. Далі Болгарія, можливо, якщо це перша половина вересня, середина вересня. Далі Об'єднані Арабські Емірати потроху починають активізовувати продажі. За словами пані Діани, очікується імовірне зниження цін для туристів восени, так як літом великий попит на путівки. Відповідно, і ціни вищі. Якщо бронювати на зараз, собі вибирати на жовтень і вересень, ціна нижча. Яка вона буде в жовтні, ми не знаємо. Самі ж відпочиваючі кажуть, в Україні також можна знайти не гірші місця для проведення відпустки, ніж за кордоном. Вдалося поїхати з подругами на море в Україні, це була Одеса. Неймовірний відпочинок, він був коротенький, але такий ефективний, я б сказала. В Одесі там ми знайшли доступний варіант нам на проживання і пляж. Пляж був безкоштовний, неймовірно крутий, класний, чистий. Тобто умови нічим не гірші, які можуть бути за кордоном. І по фінансам можна собі щось подібне знайти і круто відпочити. Ми з Італії, ми приїхали на відпочинок до батьків моїх. Ми були на Шипці, на Синевірському озері. Всюди почали в Карпатах, дуже красиво було, побували. Приїжджають дуже багато туристів з України до нас в Італію, дуже багато є. Закарпаття – це найкращий край, де можна відпочити, насолодитися природою. І тут дуже багато цікавинок, не треба їхати далеко, тому що це місто, там, де ми живемо, завжди можна знайти хороші, чудесні краєвиди. Наостанок варто пам'ятати, як правило, ціни на путівки залежать від сезону. У червні вони будуть максимально низькими. Бо, по суті, сезон тільки починається. У липні та серпні ціни досягають свого максимуму, а в вересні знову опускаються. Бо Туреччина і Єгипет – це родинний відпочинок з дітьми, а в вересні починається заняття в школах.